Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми Віра, що єдна із Богом. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви відродження місто Вижниця. І моє бажання і молитва про те, щоб сьогодні Бог дійсно через віру в нього наближав нас до себе. Для цього він залишив слово, котре зміцнює і зрощує нашу віру. Поход... Сло... Віра походить від Євангелії. Євангелія зрощує віру. І по цій причині ми сьогодні, і не тільки сьогодні, ми повинні читати Біблію, повинні читати Євангелію і зрощувати свою віру в Бога. Кожен із нас, незалежно від своєї деномінації, незалежно від своєї конфесії, розуміє, що існує засіб спілкування з Богом, котру ми називаємо молитва. І молитва це дійсно розмова з самим Богом, це можливість Богу сказати, що є в душі. Дехто запитує, а чи знає Бог, навіщо мені йому розповідати? Звичайно, що Біблія говорить. Йому відомо все, перш ніж наші уста озвучують щось. Але для чого існує молитва? Молитва існує, щоб ми своє серце виховували у покорі перед Богом і направляли йому славу в молитві. І разом з тим, коли є потреба, коли є біда, коли є трагедія, щоб ми могли виразити свій стан Богу. І виражаємо ми свій стан Богу у молитві. І молитва це найбільш Унікальніший засіб вираження Богу своїх проблем, своєї радості чи горя все те, що є в нас на душі і в серці. І тому я сьогодні хотів би говорити про молитву. Але оскільки про молитву говорив Христос і навчав, то я хотів би взяти за основу молитву, озвучену Ісусом Христом. І причина, чому я сьогодні буду про неї говорити і буду говорити в контексті нашої відповідальності, лише по тій причині, що молитву Отче наш знає кожна людина на цій землі. Ну, Якщо хтось не знає молитви Отче нас, це, це напевно, в тих племенах або в тих місцях, де взагалі не чули нічого про Бога. І тому сьогодні незалежно, знов, у як... хто до якої конфесії належить, молитву «Отче нас. От, наш вивчає, знає на пам'ять її промовляє. Але питання, яке сьогодні в мене, чи ми розуміємо відповідальність у цій молитві свою? Чи ми розуміємо, чому Бог залишив приклад цієї молитви? І що окреслено в цій молитві для нас, для тих, хто молиться? У цій молитві є сім кроків відповідальності. І тому я хотів би сьогодні сім кроків відповідальності запропонувати, запропонувати вам. Я не хочу сказати, що цією молитвою не потрібно молитись. Я хочу лише посилити і сказати: молитись потрібно цією молитвою, але потрібно усвідомити, що мав на увазі Христос коли говорив. Чи хотів Христос залишити просто слова, котрі потрібно буде вивчити всім жителям землі. І просто час від часу повторювати ці слова. Звичайно, що не ця була ціль у Бога. Христос у нагірній проповіді, коли озвучував цю молитву, спочатку Він озвучив найпершу ціль свого вчення. Він сказав, ваша праведність повинна бути рясніша від книжників і фарисеїв. Хто такі книжники і фарисеї? Напевно, більшість із, із вас чули це. Це люди того часу, котрі добре знали закони і розуміли всі правила і постанови закону. Інше питання, наскільки вони виконували його, звичайно, що питання сумнівне. Вони знали багато, вони розуміли багато, вони, вони мали багато порядків, котрі зачасту краще виконували, ніж саму суть закону. І Христос попередньо сказав, в новому заповіті, ви, хто будете слідувати за мною, хто будете називатись моїм іменем християнин, ви повинні розуміти, що ви маєте бути праведними і не такими, як книжники і фарисеї, в яких праведність заключалась в словах. Ви повинні бути праведними набагато краще у ділах і у своєму серці, у своїх емоціях. І я хочу запропонувати. Прочитати цей текст, який записаний у Євангелії від Матвія, 6 розділ, 5 вірш. Послухайте уважно, що говорить Біблія у цьому тексті. А як молитесь, не будьте як ті лицеміри». Не будьте. І Запитання: а які ті лицеміри? Так от тут окреслено, що люблять ставати і молитись по синагогах та по перехрестях, щоб їх бачили люди. Поправді кажу вам, вони мають уже свою нагороду. Про що це говорить сьогодні кожному із нас? Не потрібно молитись сьогодні ради того, що побачив хтось, що я молюсь. Не потрібна молитва на показ. Молитва це розмова з Богом, і ти знаєш, коли краще говорити з Богом. А ти, коли молишся, Христос говорить шостий розділ, шостий вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і молись отцеві своєму, що в тайні, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. На що вказує Христос? Протилежний вірш попередньому. Якщо попередній вірш Христос засуджує показову, публічну молитву лицемірну на перехрестях, на вулицях і де б це не було, думаючи, що люди подумають, ти побожний надто, бо молишся показово, Христос каже. Це лицемірство. Подивіться, з чого потрібно почати. Молись своєму в своєму втайні. А ви, коли, як молитесь, не, пок... не проказуйте зайвого, як ті погані. Молитва повинна бути конкретна і чітка. А, ті, погані думають, ніби вони будуть вислухані за своє вилимовство. Можливо, слово не зрозуміє. Вилимовство багато слів'я, багато говорять. Бог знає наперед. Отак. Не вподобляйте їм, бо знає отець, вас, чого, потребує, чого потребуєте ще раніше, як ваше прохання. Як прекрасно розуміти ці слова? Бог знає про мене і про мою нужду і потребу раніше, ніж мої уста будуть озвучувати йому потребу. Хіба це не прекрасно розуміти сьогодні? Я можу молитву ще не озвучити, а Бог наперед уже бачив стан і все те, що відбувається в ньому. Але далі Христос після цього сказав ви ж моліться отак. І запитання, ви ж моліться отак, це ви моліться як? І тут уже перед нами є питання, тут уже перед нами є відповідальність наша. Відповідальність полягає в тому, щоб побачити насправді, як Христос вчив нас молитись. Що Христос говорив? Христос говорив, що ваша молитва повинна бути конкретна. Ваша молитва не повинна бути а, публічна. Це не означає, що публічно не можна молитися, але це не ознака духовної людини, побожної людини, котра може робити це. Ти молись отцеві втаємно, і він знає всі твої потреби. Але потім Христос сказав: Ви ж моліться отак і сказав. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденно дай нам сьогодні і прости нам наші провини, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ці слова це молитва нового заповіту. Але ця молитва має сім кроків відповідальності. І, можливо, після сьогоднішніх роздумів ми з вами прийдемо до заключення, що я нею молився, я її повторював неважно кожного дня чи через день, публічно чи в тайні, але я не розумів її справжньої суті. І лише сьогодні я зрозумів, навіщо Христом була дана ця молитва. І так, сім основних базових фраз цієї молитви. Насамперед він розпочинає і говорить, Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Подивіться, до кого хто звертається в молитві у цей час? Отче наш, що на небі? Це звертається дитина, котра називає небесного батька своїм батьком. Запитання, хто має право молитися цією молитвою, хто має молитися цією молитвою? Ця молитва дана дітям Божим, це ті, хто. Мають батька небесного, як свого рідного батька. Що для цього необхідно зробити? Необхідно розпочати з першого, і я хочу прочитати, що потрібно сьогодні зробити. Івангелія від Івана, перший розділ, 12 вірш, написано: а всім, що його прийняв, прийняли, їм дало владу, їм владу дало дітьми Божими стати, що вірять у ймення Його. А в цьому розділі окреслена така тема контекст цієї глави про те, що Христос прийшов на землю, Він втілився в тіло, але всі ті, хто приймають це Слово, тобто приймають Ісуса Христа, вони приймають владу називатись бути дітьми Божими. І у нас сьогодні запитання: хто є дитина Божа? Дитиною Божою є той, хто прийняв його у своє серце. А тепер ми повертаємося до молитви з вами. І так, коли ми говоримо сьогодні про молитву, і ми говоримо, Отче наш, що повинен усвідомити кожен, котрий називає кожноденно цю фразу? Перше, чи є Бог мій батько? Друге, як він може стати моїм батьком? Я повинен прийняти його владу. Всім, хто прийняв його, їм дано право або влада називатись його дітьми. Що це важливо? Важливо, що без прийняття Бога в серця це молиться чужа людина до Бога, не звертається до нього, вона звертається за ученими фразами. Чи є ти дитина Божа сьогодні, щоб молитися з цією молитвою? Хто є діти Божі сьогодні? Послання до римлян, 8 розділ, 15 вірш. Ми що кличемо через Духа, ава, Отче, називаючи нашого Бога своїм нашим Батьком. Як це можна сьогодні робити? Ми після прийняття Бога у серце, людина, маючи Духа Святого, Духом Святим вона кличе Ава, Отче, мій Отче, мій Батько. Євангелія від Івана, 8 розділ, 43 вірш, показує протилежну дитину і показує, що хто чинить пожадливість, той. Того батько є диявол. А про диявола там сказано, він є обманщик споконвіку, неправдомовець і так далі, все, що можна перелічити. Ну коли він сказав Христос у цьому розділі, він сказав, що ваш батько диявол. Чому? Ви очините всяку неправду. Ви говорите неправду своїми устами, ви чините неправду по відношенню до інших, ви чините і цим чином своїм показуєте, ваш батько є диявол. А якщо мій батько є дияволом, як я можу молитись, ставати і називати Отче наш, якщо в той час мій батько є диявол? І тому перший крок, перша теза, що стосується нашої відповідальності, ми повинні прийняти Бога в серце, ми повинні мати Духа Святого у своєму серці, ми повинні жити в правді. І тоді, будучи в правді, ми кличемо до нього Ава, Отче, почуй мене, мій Батьку. І тому перше, сьогодні ми розпочинаємо для вас, чи прийняли ви в своє серце Бога, щоб бути його дитиною. Заключення цієї тези написано Іван Ілія, від Івана, 9 розділ, 31 грі, вірш. А ми знаємо, що грішників Бог не чує. Це йде історія про сліпого, котрого уздоровив Христос, і сліпий сказав: ми знаємо, що грішників Бог не чує. І тому, якщо грішників Бог не чує, Грішників батько є диявол, грішники не можуть молитися молитвою цієї Отче наш, бо вона не їхня. І так, перша відповідальність прийняти Бога в своє серце. Друга теза цієї молитви: нехай прийде царство Твоє. Нехай прийде царство Твоє, ми кличемо, щоб Царство Боже увійшло в нас. Що є справжнє царство? Царство Боже всередині вас Христос сказав. Царство Боже не їжа, не питво, але що царство Боже? Це праведність, мир і святість. Царство Боже це якості самого Бога. І коли ми кажемо, нехай прийде царство Твоє, то ми повинні розуміти, я хочу прочитати один текст з Біблії. Текст, в котрий написано перше послання до Корінтян 6, розділ, 9 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують царство Божого? Не обманюйтесь, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники. І список продовжується. Вони царство Божого не вспадкують. А тепер перед нами запитання: як можна в молитві кликати, нехай прийде царство Твоє, якщо царство не наше, царство нам не належить. Ми його не очікуємо, ми його не отримаємо. Чому? тому, що ми обманщики, розпусники, ідоляни, перелюбники, благодійники, мужоложники і багато всього, що з цим можна перелічити. І тому друга відповідальність наша в цій молитві це перша прийняти бути дитиною, щоб мати право звертатися до Бога як до свого батька. Мої діти мають право мені говорити тату і батьку, але чужі діти вони ж не можуть звернутися до мене з зверненням батьку. Тому. Перше прийняти. А друге, подивіться, неправедні не успадкують царства. Що потрібно бути виконати, що потрібно мати? Потрібно мати праведність. І коли ми маємо праведність від Ісуса Христа, ми виконуємо Його заповіді Його слово. Ми виконуючи, ми вже не обманщики, ми вже не розпусники, ми вже не поклоняємося ідолам, ми вже не чинимо перелюб, ми вже не блудіємо. Ми, вже, ми не чинимо вже жодного із цього, цього приліченого. І тоді ми кажемо, нехай прийде царство Твоє, тому що я його очікую. І перед нами сьогодні велика відповідальність: що ми очікуємо Царства Божого. Якщо ми очікуємо Христа і очікуємо Його Царства, і чинимо гріх, ми робимо саме страшне, що можна робити. І в цьому контексті можна багато чого говорити стосовно нашої відповідальності. Коли ми читаємо Дії 26 розділ, 18 вірш, то написано: ми повернулись від темряві до світла. І так входить Царство Боже у нас. І написано: Шукайте Царства Божого. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 33 вірш, написано: Шукайте Царства Божого. Коли ми шукаємо, шукаємо, як ці пошуки виглядають у нас в житті, ці пошуки проявляються в буденній святості. Ці пошуки проявляються в тому, які ми е, вибираємо цінності, які пріоритети, що важливіше для нас, і що неважливіше. І тому це, це відповідальність наша. Третя фраза або теза цієї молитви. Оскільки ми бачили, що діти Божі приймають Його, діти шукають царства і чекають Його прикладу. І третя фраза, яка написана в цьому, нехай буде воля Твоя. Тобто ми просимо згідно волі Його. Що означає воля Божа? Що означає воля Божа? Воля Божа, нам потрібно розуміти, що завжди є три речі, коли ми говоримо про волю. Все те, що є святе і пов'язане з Богом, з Його святістю і справедністю, те завжди є воля Божа. Воля Божа освячення наше. Воля Божа це святість і праведність. Воля Божа все, що святе. Протилежне, все, що є гріховне, все, що з гріхом зв'язано, ніколи не може бути воля Божа. А все те, що посередині між святістю і гріхом, це наша відповідальність вибирати. Це наша відповідальність обирати сьогодні. І от фраза, нехай буде воля Твоя. Коли ми стверджуємо це в молитві, то ми підтверджуємо, що ми виконуємо волю Твою Боже. Ми більше не чинимо свою волю, ми більше не шукаємо свого, ми більше не шукаємо цінностей і пріоритетів земних, ми шукаємо виконувати волю Твою. Ну, а тепер питання честі нашої. Чию волю ми виконуємо в той час, коли ми молимося цією молитвою? Чию волю ми чинимо, свою чи волю Божу. І коли ми стверджуємо, нехай прийде воля Твоя, то ми закликаємо, визнаємо, Господи, воля Твоя нехай буде в моєму житті виконана до Кінця. Ісус Христос, коли ми читаємо Євангелію від Луки, 22 розділ, ми читаємо, Ісус просив волю Отця і цим самим показав приклад. Але є три умови стосовно цього послання до римлян, 12 розділ перший, другий вірші. Написано, щоб молитись по волі Божій, потрібно знати, і волю Божу потрібно за таких умов виконати. Тільки віддайте ваші тіла в жертву, не стосуйтесь до віку й перемініться від нової вашого розуму. За таких умов можливе виконання волі Божої. Тож, благаю вас через Боже милосердя, віддайте ваші тіла в жертву, святу і приємну Богу. І не стосуйтеся віку цього. Перемініться від нової вашому розуму. І подивіться, що закликає. Бог каже, є три умови, коли ти віддаш тіло в жертву, коли ти не стосуєшся до світських принципів і коли ти перемінишся своїм розумом, за таких умов можливо тобі виконати волю мою. І третє, що діти Божі у цій молитві розуміють, що вони виконують волю Божу і просять волю Божу утвердитись в їх. Наступна фраза: Хліба нашого щоденного, дай нам на сьогодні. Що означає ці слова? Хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні. Євангелія від Івана, 14 розділ, Христос говорить, 13 вірш, просити все в ім'я Моє. І в цьому розділі написано: Отець дасть вам, якщо будете просити з вірою. Але сьогодні нам потрібно побачити ще один вірш. Євангелія від Івана, 15 розділ, 7 вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. За якої умови ми можемо просити в Бога? Коли ж в мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. На що вказують ці слова сьогодні? Якщо будете перебувати в мені, то просіть, чого хочете, і буде вам дано. І коли сказано хліба, наша щоденна дай нам на сьогодні, то звідси показана відповідальність. Ти перебуваєш у ньому. Як знати, що ми перебуваємо в ньому? Якщо його слово зостається в нас? Просіть і станеться той, у кому ми перебуваємо, той може дати. І тепер. А щоб дати заключення цього наступного кроку, я скажу: до чого спонукає або до якої відповідальності веде молитва наш»? до перебування в ньому. Перебування в ньому. За такої умови ми можемо молитись і, і говорити слова молитви, котрі Христос залишив. І так чи перебуваєте ви в ньому сьогодні для вас, очевидно, це нехай буде це відповідальність для нас. І наступна фраза прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Подивіться, насамперед, е, соборне післання Івана, перший розділ дев'ятий вірш, коли ми свої гріхи визнаємо. То він вірний, і праведний, щоб гріхи нам простити. Коли ми свої гріхи визнаємо, він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. Притчі Соломона, 28, розділ, 13 вірш, написано: хто ховає провину свою, тому не ведеться в житті. Якщо ти ховаєш провину і тому не ведеться, Бог говорить: Очі Господні на праведних, очі Господні до тих, хто визнає гріхи. Матвія, 6 розділ, 14 вірш. Прощати іншим потрібно, якщо ти хочеш отримати прощення. Фраза прости нам довгий, як ми прощаємо винуватцям» в нашим, напевно, найбільше місця відповідальності в цій молитві. Представте собі молящу люд... людину, яка молиться, і кожноденно у молитві говорить прости нам провини, які ми прощаємо. Ви розумієте відповідальність, наскільки це велика? Якщо ми простили, то просіть, щоб Бог простив. Якщо ми простили, то говоріть цю молитву. Якщо ви не просили, не простили іншому, і ви не простили помилки, навіть незначні, своєму ближньому, як ви можете говорити, Боже, прости мене, бо я простив? Якщо ми повні непрощення. І тому ця молитва є умовна для нас, ця молитва вимагає прощення по відношенню до інших. Ця молитва вимагає, щоб ми прощали іншим їхні гріхи й недоліки. І тому, коли ми прощаємо, ми наслідуємо самого Христа. Послання до Колосян, третій розділ, тринадцятий вірш. Наслідуємо Христа, прощаючи інших, як і Христос простив нам. Ми не можемо не прощати, якщо ми хочемо отримати прощення від Бога. Тому діти Божі визнають гріхи і просять прощення. Наступна фраза цієї молитви: І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Що важливо розуміти, соборне послання Якова, перший розділ, 13 вірш: кожний спокушується і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість, по тому зачавши, породжує гріх, а породжений гріх веде до смерті, народжує смерть. Що означає? Кожний зводиться пожадливістю власною. Чи спокушає нас Бог сьогодні? Ні, Бог не може спокушати злом. Бог не спокушає нікого злом. Людина спокушується своїми пожадливостями. Але коли вона молиться, Христос говорив: пильнуйте й моліться, щоб не впасти вам у спокусу. Спокус багато тіло є немічне. І Христос, коли ці фрази говорив, він говорив, вказуючи на один простий висновок: діти Божі, котрі моляться цією молитвою, отче наш, вони не зводяться пожадливістю власною, вони пильнують про те, щоб пожадливість не була волею, або а, за чим слідує сама людина. І тому людина, подивіться сьогодні, людина повна пожадливості, людина повна непрощення повна всякого гріха і стає на коліна, і молиться: прости, бо я простив. Не введи мене у випробування, визволи мене від спокуси, в той час, як іде сама до спокуси. Наскільки це є несумісність, яку ми зараз з вами прослідковуємо? І остання фраза: бо твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Що це означає? Ці слова, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Давайте прочитаємо послання до римлян 11 розділ. Ми прочитаємо 36 вірш. Бо все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Що означає слова? Все з нього, через нього, для нього, йому слава навіки. Подивіться. До чого закликається ця, ця фраза кожного із нас? Ми повинні розуміти, що все походить від Бога. Все повинно для Бога існувати і жити. Все для нього, через нього і від нього. І тому я сьогодні повинен жити цим правилом. А тепер представте собі, що людина живе для самої себе. Людина живе, виконує волю своїх. Думок, тіла, пожадливості і всього. І в той час воно, вона розуміє і стає і молиться, Господи, молитву Отче наш. Наскільки це несумісність і марне бормотання слів, бо у цій молитві є велика відповідальність. А, книга Даниїла, 7 розділ, 14 вірш, йому дане панування царства і сила. У посланні Ефесян, 3 розділ, 20 вірш, йому слава в, ця... в церкві. Об'явлення 4 розділ 8 вірш, все небо віддає йому славу і все те, що він створив. Я хотів би за цю останню фразу сьогодні ствердити. Дитина Божа, якщо вона дитина Божа, то вона буде віддавати славу Богу. І так, для нас сьогодні сім кроків відповідальності цієї молитви. Що для нас важливо? Чи є мій Бог моїм батьком? Якщо є. Чого я шукаю в житті, чию волю я виконую? Якщо я волю виконую Божу, нехай буде воля Твоя, я боюсь виконувати свою, свою волю. Просто, перебуваючи в нього прости, бо я прощаю. І тому ми бачимо, скільки умов є в цьому. Стосовно пожадливості, ми втікаємо від пожадливості і говоримо: Господи, визволи мене. Дай мені сили, щоб я воював з цією пожадливістю. І в той час я розумію, що все це ради тебе для тебе і від тебе, тому тобі слава. І ось на кінець я хотів би, зараз у світлі цього, ми прийшли до страшних роздумів. Може, взагалі не молитись мені? Ні. Я сьогодні пропоную зміни у ваше серце. Я пропоную сьогодні насамперед почати з першої фрази, чи є ми діть... дітьми його. Якщо ми є дітьми його, то ми його, всім, хто прийняв його в своє серце, їм дано владу стати дітьми його. Чия дитина ви сьогодні є? От ти сьогодні, слухаючи ці слова, чию волю виконуєш, за чиїми пожадливостями ходиш, які принципи в житті. Нехай Бог благословить. І зараз ви можете помолитись до Бога в молитві сказати, Господи, прости, очисти, зроби своєю дитиною». І нехай Бог чує і дає відповідь на ваші молитви. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого творця.